Реклама стукає у вікно. 3 дні тому мешканець 14-поверхівки на проспекті Правди почув дивний звук на своєму балконі. Вийшов подивитись і спочатку не повірив власним очам. По його вікну був рекламний банер, який частково відірвало від стіни будинку і загорнуло вітром. Чоловік звертався до різних інстанцій, але усюди чув одну відповідь – до їхньої компетенції це не входить. І тільки в МНС йому сказали, що за банер відповідає рекламодавець. Та ні номера телефону, ні адреси Сергій на рекламному оголошенні так і не побачив. В нашем доме живут маленькие дети. То есть не сегодня-завтра этот баннер оборвется. И если никто не придет к нам на помощь, он просто-напросто может покалечить и сделать инвалидами маленьких детей, которые ходят под этим баннером вокруг дома. Ну и, естественно, есть опасность в том, что мне придется в очередной раз в течение 2 лет менять свои окна металлопластиковые.